Шахтар. Знову ж таки, ми починали. Ми вже розповідали про один поєдинок Шахтаря з Вересом, який відбувався у Харкові. Це був матч кубковий. Тепер був матч чемпіонату. І тут Верес, який приїхав на цю гру вже у статусі третьої команди чемпіонату, мав всі підстави для того, щоб все-таки створити проблеми гірникам. І ми мусимо відзначити про те, що у Шахтаря дуже великі проблеми в обороні. Те, що вони створюють багато, то продовжується і далі, але вони дуже-дуже багато пропускають якраз от в останніх поєдинках і атак, і моментів. Момент Бернарда не вдалося забити. Тут блискуче зіграв Бандура після виконання штрафного, але Верес не відсиджувався. Оцей момент дуже хороший. От бачите, Фред відібрав м'яч у своєму штрафному майданчику, пробіг. Скільки метрів він закінчить атаку? Юрій Миколаївич, от Фред взагалі як футболіст. Мені дуже подобається теж. Я думаю, це один із ведучих футболістів у команді Шахтера. Посмотрите, який об'єм роботи робить, всі атаки починають, розвиття атак. Тобто, звісно. І тут пенальті. Оце пенальті для мене, воно, як би вам сказати. Я вважаю, що тут можна було ставити пенальті, тому що Іщенко залишив руку на плечі у Бернарда. От бачите, от він все-таки, оця рука, він його розвернув. В більшій степені було, чим не було. Ну от бачите, він, для чого ти ту руку, для чого ти руку? Він грає в корпус, він не грає по м'ячу, програв уже позицію. І Марлос реалізовує пенальті. Пенальті, останнім часом Шахтар багато забуває з пенальті, відзначимо. І от момент, який для мене був абсолютно незрозумілий. Тут арбітр показав порушення правил з боку футболіста Вереса, хоча в мене таке враження, що у Кобіна повилітали коронки після удару Коваленка. Зараз ми побачимо повтор цього епізоду. Арбітр розвернув чомусь в інший бік. Для мене незрозуміло. От поясніть мені. Удар, поворотах, відбиває п'ято. Коваленко не бачить, що Кобін підбігає. Кобін перший на м'ячі, обережно підбирає. Просто його обокрав. Перший на м'ячі і Коваленко со всієї сили його. Подивіться, де ноги Кобіна. Та він вже бачить, що зараз можуть і вбити. Поджав ноги, бідний. Ну, арбітр розвернув протилежний бік. Ну, це треба було додуматися в такій ситуації, щоб показати симуляцію. Ну, это... Емоції вірта. Емоції вірта. Феррейра забиває в кінці другий м'яч. Хоча сказати, що цей поєдинок дуже легко дався Шахтарю, ну не можна. Після забитого м'яча вже було зрозуміло, що Вересу потрібно розкриватися. Вони пішли в атаку. Ну, але Верес грав добре. Контратаки пішли. Юрій Миколаївич, взагалі проти Шахтаря легко грати? Ні, я не скажу, що легко, а це однозначно. Я думаю, чому Верес так зіграв? Ну, давайте візьмемо його. Так, а ви чого так зіграли? Ну, тому що все-таки є, у Шахтера, може, і є проблеми в обороні. Самое важное, что у них есть атака очень сильная у Шахтера. Я думаю, все равно они этим добиваются вот этих побед. Я скажу, такой атаки нету ни одного клуба, даже, может, и у малоевропейских. Давайте возьмем любого из футболистов. Бланко, Тайсон. Бланка не дают играть. Феррейра. Феррейра, честно, забивной сейчас форварда. Но если бы он забивал все, то он, наверное, уже забил бы и золотую бутсу выиграл бы. Просто что, забивает все равно. Но такие футболисты, Марлос, Тайсон, сейчас Бернар, Фред. Индивидуально очень сильные. Очень сильные. Так а чего же так оборону скрыть? Украины. Ну, им останнім часом важко. Не важко. Я думаю, это просто тот же настрой. Можно все, что угодно говорить. Я думаю, все-таки... Тот же Верес, он только вышел в высшую лигу. Они все равно играют опытные футболисты. Давайте посмотрим состав Вереса. Да. Ну, все опытные футболисты. Все футболисты, которые умеют играть в футбол. Все опытные футболисты. А что не так? Олимпика, прекрасная команда. Благодаря тому же Роме Санжару. Он хорошую команду, это самое. Он действительно и команда играющая. Давайте посмотрим, что после игры говорили участники этого поединка. Все вийшло в першому таймі. В другому таймі, на мою думку, суддя помилився і гра була зроблена. Проти такої команди, як Шахтар, грати 0-0 ми оборонялися нормально. Другий тайм вийшли, суддя дав пенальті. Не знаю, це на його розсуд. Просто проти Шахтаря грати по рахунку 1-0 ми відкрилися. В них з'явилися зони, контратаки пішли. Мені здається, ми наоборот заіграли краще після гола. Так ми дійсно в обороні були, пропустили, чуть-чуть треба було лізти, атакувати. Більше моментів з'явилося. Тиждень був продуктивним для нас. 6 забитих м'ячів, жодного пропущеного і 2 перемоги. Ми виконали нашу ціль на цей тиждень і з оптимізмом дивимось вперед. Ви готові боротися за третє місце? Та звичайно. Так, сьогодні програли. Ще багато ігор, я думаю, ми будемо доказувати своє місце. Шахтаря так само, вирішальний поєдинок у Лізі Чемпіонів, останній тур. Так само хотілося, щоб ця команда набрала настрою і все-таки пробилася до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів.